Пане Андрію, хочу долучити. Андрій Іллєнко з нами також в цій студії, народний депутат попередніх скликань. Пане Андрію, чи можна дійсно в законний спосіб зараз розділити ці посади? І кому додає насправді оця зараз політична боротьба між Офісом Президента і Кличком? Кому з кандидатів, з політиків вона додає політичних електоральних балів? Знаєте, я, напевно, почну з того, що для мене це така доволі складна ситуація, тому що, з одного боку, я вважаю, що мерство Кличка для Києва – це дуже погано. Тому що те, що він показав за вже більше, ніж 7 років свого керування містом, це жодна нова станція метро, це повний занепад інфраструктури, це перевершення навіть його попередників, які, м'яко кажучи, теж були замазані величезній кількості будівельних корупційних скандалів. В цьому плані він уже їх перевершує. Буквально, от ми говоримо зараз про садибу на Обсерваторній, таких знищених історичних будівель в Києві вже майже там по кілька на місяць. Ми тільки встигаємо, там знищили, там знищили, там знищили. Але я на його увагу. Тобто це не призначення. Давайте я закінчу думку, бо я намагаюся, ну, якби сформулювати свою точку зору. Це жахлива ситуація з тим, що Київ стає просто некомфортним для життя. При тому, що бюджет Києва не завдяки Кличку, він великий зараз, як ніколи. Абсолютно якесь мутне корупційне оточення його і так далі. Це з одного боку. І тому зараз його там в якійсь мірі захищати і казати, який він там хороший мер, у мене язик не повертається. Тому що я вважаю, що він відверто поганий мер. Це моя точка зору як киянина. Тепер стосовно того, що зараз відбувається. Я вважаю, що голосування за Кличка, знову ж таки, з своєї точки зору, я мушу сказати, що воно для мене помилкове. Те, що кияни знову обрали Кличка мером. Але з іншого боку, я не бачу, як можна це змінити якимось насиллям. Сказавши, що от ви вибрали собі мера, навіть він поганий, давайте тепер просто скасуємо це рішення, і буде у нас тепер в Києві правити хтось інший, там призначений згори. Мені ця теж історія відверто не подобається. По-перше, я впевнений, що того, кого призначать керувати КМДА, нічим не буде краще. Більше того, він взагалі ніяким чином не буде від киян залежати. Ми вже це проходили, коли був пан Попов в Києві, якого призначили при Януковичі. І ми пам'ятаємо, перед ким він, ну, якби, я не кажу, що Кличко зараз там зважає на киян, але якби людина, яку призначить Зеленський, вона взагалі не буде цікавитись думкою киян про нього. Вона буде цікавитися тільки думкою Зеленського про нього. Так само, як Попов цікавився тільки думкою Януковича про нього. І це, до речі, для Януковича, навіть для Януковича, я вже не кажу для киян, погано закінчується. Ми знаємо там роль Попова в подіях, які призвели до Майдану і так далі. Але зараз, от в цій ситуації, відверто кажучи, я вважаю, що, дивіться, є величезна кількість конкретних претензій до Кличка, які йдуть не тільки в політичній площині, а в юридичній площині. Оці всі знищені будівлі, незаконні забудови, постійні корупційні скандали, там, аудит, який там нібито проводиться чи не проводиться, про який сам Кличко говорить, що його там, постійно перевіряють і так далі. Цих фактів просто, ну, вагони невеличка ще там... Так давайте, от є сьогодні купа правоохоронних органів, починаючи там від НАБУ, закінчуючи тими, які сьогодні напряму контролюються владою, Офісом Президента. Будь ласка, доводьте, розслідуйте. Кияни, я буду аплодувати, якщо дійсно доведуть в суді корупцію і притягнуть відповідальність, покажуть ці ниточки безпосередньо до мера і так далі. Але я вважаю, що от такий шлях правильний. Шлях сьогодні, я просто скажу, чим це закінчиться. Закінчиться тим, що кияни будуть в програші в будь-якому випадку, тому що, я ж кажу, прийде оцей гавулятор, він точно не покращить ситуацію. З іншого боку, а що Кличко в цій ситуації? А він же ж насправді політично тільки виграє, тому що він виходить і каже, дивіться, мене кияни вибрали, зараз Зеленський мене позбавляє влади, ну фактично, я стаю англійською королевою, повноважень мене немає, ні за що в місті я не відповідаю з цього моменту, за це відповідає цей призначений, тобто весь негатив іде на нього, а я просто готуюсь до президентських виборів і все, зберігаючи посаду мера Києва, який нічого не вирішує.